така саме зараз ситуація на північній ділянці фронту, дізнаємося від Юрія Повха, речника об'єднаного прес-центру Сил оборони північного напрямку. Він з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, давайте підсумуємо цю добу, якою є оперативна ситуація на даний момент. На даний момент обстановка на Поліському та Волинському напрямках суттєвих змін не зазнала. На превеликий жаль, традиційно напружена обстановка є на Сіверщині та Слобожанщині. Там продовжуються обстріли з території Російської Федерації наших населених пунктів. Ворог наносив авіаційні та артилерійські удари по територіальним громадам цих двох областей. А якими є наслідки? Чи є жертви? Жертв не зафіксовано, але, наприклад, минулої доби постраждали помешкання мирних жителів. Також стало відомо про спробу прориву диверсійно-розвідувальної групи на територію Сумської області. Ймовірно, ворог хотів рухатися на напрямок одного з об'єктів критичної інфраструктури. От саме про цю диверсійну групу раніше попереджали в центрі спротиву, що росіяни перекинули у прикордоння з Сумщиною групи спецпризначенців РФ. Чи відомо вам, про яку кількість може йти і наскільки ймовірні отакі знов спроби пройти ДРГ і на що вони можуть бути націлені? На превеликий жаль, ворог утримує темп спроб прориву диверсійно-розвідувальних груп. Відомо, що влітку їх було близько десятка за два місяці. Так само і зараз, за два останніх місяці, доводиться констатувати близько десяти спроб прориву диверсійно-розвідувальних груп на території України. Але в цьому випадку, в останньому, під прикриттям артилерійських ударів, вже, на превеликий жаль, традиційно, ця ДРГ спробувала прорватися через державний кордон, була зупинена артилерійським вогнем з території України і понесла втрати та відступила. А можемо говорити, хто пильний, який підрозділ, військовослужбовці наші, які не пропустили ворога? Ми можемо говорити зараз про те, що це були військовослужбовці однієї з бригад територіальної оборони, які несуть службу по стабілізації обстановки на цьому напрямку. Що загалом спостерігають наші військові от у прикордонні по той бік кордону? По той бік кордону ворог традиційно укріплює інженерні загородження, встановлює додаткові мінні загородження, тримає в областях, які прилягають до території України, певний контингент військових, так звані сили прикриття кордону, що не дає змоги нам перекинути відповідно наші сили, які знаходяться тут, на більш загрозливі напрямки. А наскільки загрозливими є, пане Юрію, ці навчання, які не припиняються на території Білорусі? От вони подовжили спільні з Росією, вони подовжили ще на 3 дні, до 15 жовтня. Ці навчання проводяться, оголошуються і проводяться перманентно. Це така форма утримування військової напруги в цьому регіоні. Відтак, наші військові реагують адекватно, утримують відповідні підрозділи, які не дадуть ворогу перетнути державний кордон. В той же час хочемо повідомити, що ознак створення ударних угрупувань військ на території Білорусі поки не виявлено. Наскільки реально продовжувати укріплювати оці ділянки оборони на півночі нашим військовослужбовцям, коли їх постійно, регулярно атакують з артилерії наземної росіяни? Ну, це вкрай важливо, оскільки фортифікація, вона рятує життя, тому досконалості меж немає. Відтак, наші війська продовжують вдосконалювати інженерні загородження та свої позиції на цьому напрямку. І не можу не спитати вас, чи паралельно проводяться навчання, на чому зосереджені наші військовослужбовці? Наші військовослужбовці зосереджені на відновленні своїх
навичок та знань, вдосконалюють себе у діях як оборонного, так і наступального характеру. Тобто ті підрозділи і частини, які виведені на ротацію на північний напрямок, вони постійно знаходяться у процесі навчання. Для цього створені всі умови, тренувальні центри. З настанням зимових холодів, звичайно, певна увага буде приділена підготовці позицій до зими, для того, щоб з певним, наскільки це можливо, комфортом, наші підрозділи здійснювали службові обов'язки на цьому напрямку. Я вам дякую, пане Юрію, за оперативну інформацію, за те, що доєдналися до нас. Це був Юрій Повх, полковник, речник об'єднаного прецентру Сил оборони північного напрямку.